Друзі, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Ну і, друзі, є от така класна дівчинка, яка називається Марія Стопник. Вона з Тернополя, і нещодавно саме Марія підкорила суддів шоу «X-Factor», от, власне, з композицією «Boogie Shoes». І зараз вона у нас на скайп включені. Марія, доброго ранку! Доброго раночку! Боженько, яка усміхна, яка життєрадісна! Приємно саме ранку бачити таких дівчат, так особливо. Ну і звичайно, ми поговоримо, що з тобою не лише про тріумф на X-Factor, а поговоримо також про кліпи, в яких ти знімаєшся. Але до початку про саме шоу X-Factor. Скажи, от чому саме вирішила піти на ось таке талант-шоу? І що тобі сказали після ефіру, які були враження, емоції саме твої? Ну, взагалі, вирішила піти, я вже була у 8-му сезоні, і я не знаю, якось так вирішила піти знов, тому що, ну, для мене це дуже крутий досвід, дуже крута можливість попрацювати на великій сцені з майстрами, тобто там з хореографами, з педагогами, з величезною командою, ну, в майбутньому, тобто якщо приходиш там в прямі, і це я дуже сподіваюся, що це таки буде. І це для мене просто дуже крута можливість була, тому я вирішила її не втрачати і використати. От. А що після ефіру? Я, звичайно, як будь-яка, я не знаю, будь-яка дівчина побачила там щось там. Трошки тут не так, тут можна було краще, тут трошки недобре. От, але всі кажуть, що класно, що молодець, всі там дзвонять, підтримують, і це дуже приємно, знаєш, коли ти знаєш, що якщо там пройдеш десь далі, то підтримка точно буде. Буде кому смс-ки слати. Зрозуміленько. От самокритика, знаєш, це дуже добре, адже от якщо є критика, особливо самокритика, значить можна розвиватися ще більше і більше, от, і досягати більшого успіху. А скажи, будь ласка, як все відбувається до прямих ефірів? От є якийсь ще окремий такий закритий кастинг, так, де ти виконуєш композицію, і після того тобі мають сказати, чи ти проходиш на от відкритий прямоефірний кастинг. Як все відбувається до того? Ну, до прямих ефірів я тебе виправлю, тому що прямі ефіри – це вже те, що, скажімо так, самі прямі, це вже вони йдуть після тренувального. А це просто звичайні ефіри, які вони просто записуються, а потім випускаються і все. Насправді, так, першого разу так і було. Тобто, що ти спочатку співаєш один раз пісню, тобто як закритий красник, тебе слухають, і ти взагалі щось вартий. Це може відбуватися так само по відео, наскільки я розумію. Але взагалі я не впевнена, що цю інформацію можна розказувати. Ага, я зрозумів. А от, от є такий стереотип серед людей, от вони говорять, що от щоб пройти саме там на прямий ефір, щоб тебе показали от саме в тому шоу, потрібно заплатити якісь гроші. Скажи, це правда чи ні? Я не знаю, я нічого нікому не платила. От я зараз дивлюся, значить, скільки переглядів ти отримала із своєю композицією на X-Factor саме із Boogie Shoes. 175 тисяч переглядів. От зараз майже 176 тисяч. Слухай, це дуже великий успіх, але от, можливо, для тебе це ще не успіх, тому що стосовно переглядів і, наприклад, кількість вподобань на платформі YouTube, ти користуєшся більшою популярністю саме в зйомках кліпів. Скажи, будь ласочка, ще про зйомки кліпів. Саме от ти відзнялася з гуртом «Лінінград». От ми тебе бачили у кліпі, який називається «Айсус». Скажи, як ти взагалі почала співпрацювати з тим гуртом, з чого все почалося? Насправді нічого особливого, знаєш, всі дуже дивуються, коли взнають, що «О Боже, ти зняла з Ленінградом, як це взагалі, як ти на них вийшла, де ти їх шукала, як тебе взяли, що ти зробила там». Доходить, знаєш, тут не до абсурду, до мене колись було пряме запитання. Ти спала зі шнуром? От, і, ну, типу, я просто абсолютно не розумію таких питань. Це насправді все простіше відбувається, ніж
просто Ленінград звернулися до Льоні Колосовського з Мозгі Продакшн, щоб він зняв кліп, а Льоня Колосовський звернувся до Софії, яка є кастинг-менеджером, а Софія як кастинг-менеджер просто знає мене як актор, то вона просто запросила мене на проби. Це дуже все просто. От. І все, прийшла на проби. Відпробували. Ти взяв? Угу. Ну, до речі, зараз ця композиція на платформі YouTube набрала більше 17 мільйонів переглядів. Скажи, от впізнають ті на вулицях? Що говорять тобі люди? Ну, скажу так, так, щоб підходили, знаєш, немає такого, що там підходили, казали, о, дядько сліпа Ісус. Хоча було пару разів, і то якось так, знаєш, в компанії, якщо є там... Приходжу в компанію, то всі такі там якісь незнайомі люди. О, це ж дівчинка з кліпа Ісус. А взагалі так немає. Ну, дуже часто я просто ловлю на собі погляди людей в метро, які отак вдвох їдуть, щось там щось шукають, відкривають телефон, дивляться, звіряють, знаєш, екран зі мною. Я скажу чесно, це не дуже комфортно. Угу. Скажи ще, будь ласочка. Так, Марія, скажи, от коли можна буде тебе ще побачити в кліпах саме от таких гуртів, і коли можна буде побачити дівчину з Тернопільщини на X-Factor? Стосовно кліпів, не можу тобі точно сказати, тому що ну, поки що не було ніяких зйомок після Ленінграду, таких як кліпів. Ось. Але був короткий метр, до речі, в Тернопіль я приїжджала зніматися в Тернополі короткий метр Макса Мельника, це дитина на кінохвильці має бути прем'єра на оце, наших фестивальних днях кіно. От. А на X-Factor, по ідеї, в цю суботу. Mm-hmm. Але це не точно. Mm-hmm. Зрозуміленько. Марія, тобі хочу побажати успіхів і, звичайно, що перемоги на шоу X-Factor. Тернопільщина за тебе вболіває. І вже от коли ти здобудеш перемогу, приходь до нас в студію «Файного ранку». Обіцяєш прийти, якщо виграєш? Обіцяю, обов'язково прийду. Якщо виграю, прийду. Першою до нас, бо ми знаємо там інші телеканали. От ходи до нас, куди? А ти вони я обіцяла «Файному ранку». От я їду в Тернопіль, їду до себе додому, на малу батьківщину. Добренько, дякую тобі, що ти знайшла от час, щоб вийти з нами на скайп-включення. Хочу нагадати, в нас зараз на скайп-включенні Марія Стопник, дівчина з Тернопільщини, яка нещодавно підкорила суддів шоу X-Factor, а також знімається у відомих кліпах, які набирають мільйони переглядів. Дякую тобі, бажаю тобі хорошого та вдалого. Дякую вам. Все, па-па.